Цими днями відзначаємо 75 років з часу створення Колківської республіки. Саме наприкінці квітня 1943 року Українська повстанська армія звільнила Колки та зробила їх столицею. Держава розташовувалася на території чотирьох районів – Ківерцівського, Рожичинського, Маневицького, Волинської та Радивилівського, Рівненської областей. В різні часи територія змінювалася. Проіснувала Колківська республіка понад півроку. Її знищили нацисти, лише підтягнувши регулярну армію із танками та авіацією. Після приходу радянської влади на патріотів чекали репресії. До таборів вивозили родинами. Саме в Сибіру, далеко від батьківщини, народилася Надія Слісарчук, батьки якої були заслані на 10 років. Знаєте, що саме страшне він розказував? Коли він був фельдшером в таборі, в відділенні для дітей. І коли дітки приходили і казали: «Дядя Саша, ви знаєте, ми написали письмо дідусі Калініну. Правда, він нас помилує? Правда, він нас заберє відсюди?» А тато каже: «В мене просто аж серце обривалося. Я знала, що ці всі листи начальник табору все вкине в пічку». В часи незалежності України за республіку згадали не відразу. Лише у 1909-му тут спорудили пам'ятну стелу. Тоді на її відкритті побував президент Віктор Ющенко. З того часу місцева влада досі не спромоглася облаштувати на території селища музей. Так ми й дійдемо до створення музею. Я думаю, якраз в рік 75-річчя треба буде прийняти рішення саме те, де він буде і яким чином буде він наповнюватись експонатами. Також досі залишаються невпорядкованими декілька могил бійців УПА в селі навколо Колок. Влада обіцяє зайнятися і цим питанням.